Анна Габарська, яку я по дорозі та вичепив теж на наші ефіри, думаю, а вона дуже... йшла з від Петра Порошенка. Насправді, так. Що то була за зустріч? Про що говорили? Розкажи. Це була така цікава дуже зустріч. Здається, у вівторок чи в середу, точно не пам'ятаю. З самого ранку, в 9:05, мені позвонили і сказали, це вас турбує з адміністрації президента. Я сказала, ха-ха, ну, думала, що хтось жартує з мене. Мені сказали, ні, ви ж Ганна Грабарська. Я кажу, так. Ну, от ми хочемо запросити вас, значить, на сьогодні, тобто на середу, на першу годину. Я кажу, а що буде? Вона каже, буду зустріч з активістами Майдану. Я кажу, ну, добре, буду. І через півтори години знову позвонили, сказали, що зустріч переноситься. І потім вже ввечері, там в 8:00 позвонили, сказали, що на п'ятницю. Але кумедний такий момент, сьогодні я говорила з іншими активістами, і вони кажуть, що їм дзвонили навіть о 12:00 ночі. Ну, тобто, зараз, напевно, працює адміністрація президента у цілодобовому режимі. Ну, так, і сьогодні зустрічалися. Там було в списку, я так підрахувала, десь 20 людей. Ну і, власне, можливості кабінету, вони розраховані на 20 людей. Але було всього 16 людей. Четверо не прийшли, сказали, так, президент. Можливо, не змогли, можливо, десь були. Так, і п'ятеро з присутніх були вже нові депутати, новообрані депутати. Тобто це йдеться про він просто був на студії, і така 10:43, він каже, вибачте, я можу бігти, бо в 10:45 у мене зустріч з президентом. Співається 2 хвилини, йому вистачило для того, щоб... Він не уточнив, що там ще 19 на зустріч. Ні, він так казав, в мене зустріч з президентом, я ж не можу, як... Ага, то ну, направді, куди він біг? Коли на 10 спізнюється, ну, більше, напевно, буде погано. Так. Окей. Про що говорили? Спочатку прийшов президент, і він сказав, що можна навіть згадати, там 2004 рік, що 10 років минуло з часів першої революції, він пам'ятає, як все це було. І потім так плавно перейшов до подій минулого року. Ну так, позгадували трошки, він таку сумну, ледь не сльозу трошки пустив. Всі слухали спочатку, потім почалася така невеличка дискусія, і я дуже пошкодувала, що там не було камер ніяких, крім двох офіційних камер представництва президента. І я не знаю, що з тої дискусії, яка була, покажуть, але задавали деякі питання, наприклад, щодо розслідувань вбивств. І щодо, я, наприклад, поставила запитання, чому такі люди, як, ну, грубо кажучи, Ківалови, та, чому вони не сидять, а досі, скажімо так, є активними гравцями політичного поля. На що у президента були відповіді, що все-таки багато зроблено, тобто, що все не марно, ми робимо, ми багато всього вже зробили, що когось вже навіть знайдено. Там був присутній також Ігор Луценко, також новообраний депутат, але він сказав, що ось, значить, Ігоря Луценка замовників знайшли, на що Ігор сказав, що вже відпустили. От. Ну, тобто, да, дивна така ситуація. Ну, звісно, можна дуже довго зустрічатися з президентом, з представниками нової ради, нової влади і казати, що да, там Майдан, все дуже гарно. Але коли ви підете на Інститутську, то, звісно, стає дуже сумно, бо дійсно більше сотні людей там було вбито. І поки що от, через рік у мене таке відчуття, що... Ну, от, недоробленої справи, так? Тобто нікого не знайдено, нікого не покарано. Так, а в чому була суть зустрічі? Просто поговорити про... Ну, у мене такі відчуття, я сподівалася, може, солодкий стіл буде в кінці. За цукерками. Але його не було, так, не було. Ну, це була остання крапля, коли ти зрозуміла. Ну, зустріч була така собі, не на самому високому рівні. Я жартую, звісно. Ну так, я думаю, що президент зробив таку зустріч, щоб сказати, що ось він пам'ятає про громадянські спілки. Але що він питав у вас? Він очевидно хотів почути вас на самому. Він нічого не питав. Хотів, щоб ви в нього жодного питання. Він більше говорив з новообраними депутатами. Тобто він там казав, які реформи ви там плануєте робити, що вже зроблено, там як ви збираєтесь боротися з корупцією і так далі. От. Але це був такий діалог з новообраними депутатами, і вже потім навіть там активісти, які не увійшли до нової ради, вони сказали, можна депутати поговорять з президентом потім, а зараз ми якісь питання поставимо. От, ну ось так це було. Ну, тобто, це була така приємна зустріч, в приємній атмосфері. Як у вас там, до речі, як це система проходження до шлях до президента? Він дуже складний і через багато рамок? Так, чи як? Так. Спершу тебе пропускають на саму Банкову, так, на перехресті до Таранської.
І мене там нормально відчинився цей паркан. Ми пам'ятаємо, була оця делегація. Дай Боже, пам'яті прізвище забула, з іноземна делегація, для якої там підійшли відчиняти цей паркан, а насправді замок загило і довелося обходити з іншого. Ні, там паркан був паркан. Ми через оцю таку прохідну. Маленьку. Їм теж довелося через прохідну, хоча хотіли, щоб вони зайшли одразу. Не відкрився замок. Так, там спочатку тебе пропускають, і мене не знайшли спочатку в списку, і мені довелося самі шукати себе в списку цих 20 людей, тому що охоронець. Розгубився. Да, і потім там проходиш, і ще раз тебе перевіряють на ці вже маленькі прохідні. І, телефони забирають, коли Зающенка там забирали телефон? Забирають iPad, забирають все, тобто абсолютно все забрали. Так, і навіть паспорт забрали. Ого. Ну, слухай, часопис «Нове время», вони задали кільком відомим людям питання, яке я, до речі, тебе хотів би адресувати. Загалом, як ти оцінила, от зараз вже через рік, те, що відбулося на Євромайдані, це для тебе, що це для тебе зараз? Чи ти вважаєш, це була там за висока ціна? От я прочитав теж інтерв'ю Шуров, каже, так, все добре, але за високу ціну заплатили. Батько так каже. Я теж вважаю, що це була, це надзвичайно висока ціна. Надзвичайно висока ціна. Надзвичайно. Те, що тоді було заплачено на Інститутській, ти маєш на увазі на Грушевського? Ну так, тобто я не можу, у мене немає ніякого, я не можу морально виправдати ось ці вбивства. Mm-hmm. Тобто я скільки не думаю, що так, ми там здобули те, але ці люди, якщо так дуже простим язиком казати, їх просто немає. Mm-hmm. Так, вони були і їх не стало. Життя продовжується, якісь там політичні процеси тривають, якісь там відбуваються переговори, якісь зустрічі з президентами, всі посміхаються, але цих людей їх просто не стало. Кожної конкретної людини, так? І я не можу для себе це ніяк виправдати. Нічим. Ну і тим, що зараз, я нещодавно теж давала інтерв'ю. Я не хочу бути пафосним, але є речі, за які варто жити, є речі, за які варто і вмирати. Якщо ми в це не віримо, то як нам вистояти? Ми зараз говоримо, наприклад, в переддень 75-ї теж річниці Фінської війни. Фіни заплатили дуже багатьма життями, значно більшу ціну заплатили за свою незалежність. Заради майбутніх дітей, заради внуків і так далі. Для мене, я все-таки вважаю, що... Не те, що я вважаю, просто мені хочеться сказати, що кожне життя надзвичайно важливе. І не можна казати, що... Був момент, що ти зрозуміла, що буде велика кров на Майдані, і цього вже уникнути неможливо. Я просто зараз теж відмотую назад свої спогади. Я сьогодні питала про це там Оксану Коваленко, Сашка Аргата і Юлю з Вавилону 13. Коли вони зрозуміли, що відчуття цього чогось неминучого і страшного... Що команда «Стріляй по людях, вона буде». Напевно, я була в Вільнюсі, коли не підписували угоду, і я пам'ятаю це відчуття дуже дивне, коли ми зранку прокинулися, а тоді вже існувала сторінка на Фейсбуці «Євромайдан», і мої друзі, з якими ми поїхали, вони чергували в ту ніч. І там в 4-й ранку вони пішли спати, хоча мали чергувати всю ніч, тому що нічого не відбулося, тобто не підписали, і просто тихо там стоять собі люди на Майдані. І я б теж пішла спати десь другій ночі, і вони там о 4-й, тобто за 15 буквально хвилин до того, що відбулося. І я пам'ятаю це відчуття, коли я прокидаюся, одразу беру iPad, дивлюся, що новини надзвичайні. Mm-hmm. І ми вже всі жили в одному хостелі, і я кричу: «Вадим, Вадим!» А тоді Вадим Гудима, мій колега, він чергував на сторінці. Я кричу: «Вадим!» Він таки прокидається, каже: «Що?» Я кажу: «Ти знаєш, що відбулося? Розігнали Майдан». Він каже: «Та це тобі наснилося, нічого не відбулося, я за всім слідкував, все нормально». Я кажу: «Ні, подивись». І ми сіли дивитися ці відео, і тоді стало зрозуміло, що це дійсно якась точка невороття. Але тоді просто те, що побили людей, да? Тобто те, що там кожна кров, просто якась там не вбивство, а просто пролита кров, здавалося чимось жахливим. І, звісно, ніхто не міг подумати, що по людях будуть просто стріляти. Теж я не можу для себе ніяк морально виправдати те, що на площі одного з європейської столиці по людях стріляють. Це неможливо уявити. І, звісно, я не уявляла цього. Ну, не хочу бути циніком, але мало можна знайти площі європейських столиць, де б не стріляли. В якомусь принаймні столітті по людях. Це такий гарний Київ, це такий, я не знаю, такий дружній. І для Києва це теж не новина. Я недавно теж, мені це прийшло в голову, що тут насправді, я подумав про це, коли стояв
Я записував якраз там невеличкий фрагмент для нашого проєкту, якраз присвяченого цій річниці. І я стояв от біля цієї кав'ярні, чи що там, там, де був цей такий саморобний шпиталь, де зносило людей 20-го числа, їх там просто оперували, так. Хірурги. Це було так жахливо, так? Тому що от, а зараз я приходжу, і там люди там п'ють каву, замовляють тістечка, так? Мені півроку було важко з тим миритися, і багато хто про це каже. Але зараз я подумав, колись подібна історія була у Львові, коли вбили Білозора біля тої цісарської кави. Цісарську каву то вони закрили. І там потрощили трошки, але потім вона відновилася. Зараз, може, вона інакше називається. Але зрештою я так подумав, та тут кожен клаптик за останні 300 років политий кров'ю людей, патріотів і так далі. Тобто все нормально, життя триває далі, якби. Ну, під того, що ми тут найпо закриємо. Вони чим винні, що там був цей шпиталь. Добре, що вона була, і можна було там оперувати людей. Комусь врятувати життя останнє. Безумовно, ну, життя продовжується. Не можу сказати, що там треба все закрити. Навіть той самий кафехаус, да, який на Грушевського. От зараз такий великий наступ на кафехаус. І каже, що давайте їх закриємо, бо там щось там російськомовні, чи це навіть російська якась... Це російська мережа. Це російська мережа, але, чесно, я знаю людей, які просто там ночували в цьому кафехаузі. Які туди, ну, вони пускали людей з Грушевського туди митися у вбиральню, да? Тобто, ну, ось конкретно цей кафехауз, да? Ну, якщо його закрити, для мене це теж частина історії. Який би він не був, російський чи будь-який. І, але я погоджуюсь, що... кожен клаптик землі – це чиясь могила, але те, що ти був свідком, да, смерті от на кожному конкретному клаптику землі, ну, це вже надає якогось іншого трошки значення. І дуже важко ходити по Майдану, знаючи, що там просто воно було полито кров'ю. Але все ж таки, ти згодна, що ну, щось таке здобули? От якась пере... ну, там, хтось називає, що це сьогодні свято, для когось це день, аби переосмислити, згадати, вшанувати. Якась перемога в цьому відчувається? Щось ми... От сьогодні, наприклад, підписали ми зараз буквально, ще кілька слів, включаємо Сергія Грішина, який був свідком, що нам підписали коаліційну угоду. Ну, добре. Ну, тобто, мені здається, що... такі дрібні дуже якісь речі, я не знаю, мені здається, нам треба зараз... Ну, тобто, з дрібних кроків робляться масштабні речі, але, ну, от коаліційна угода, ну, да, добре, але це там дуже багато тих самих людей, де, які були в попередній владі. І це, ну, я маю на увазі не те, що в коаліції, але в цілому в Раді. І мене це обурює, бо той самий Ківалов... я думаю, що... А така, що можна назвати перемогою? Що... Ну, Ківалова переобрали? Так, я ж кажу, що це дуже ну, для мене це дуже дивно. Да? Тобто людина, яка мала сидіти ще з 2004 року, от ми зараз йшли теж там з людьми, які були на зустрічі, і говорили, я кажу, може він би вже, якби тоді посив, може він би вже зараз вийшов, перевихований і подав би приклад іншим. І хто там, хтось сказав, що посади перших своїх, от прийшов до влади, посади 5 своїх перших головних друзів. Так посадіть хоча б ворогів. Ну, тобто є люди, які явно вороги, але нічого проти них не робиться. Словом, ти хочеш конкретних якихось, не знаю, розправ, які будуть просто повідкинути прапорцем, що все там пішло, це зовсім інша вже влада. Тобто повинна дати трошки реально... крові. Я дуже хочу цих конкретних кроків, і ще що я хочу дуже, щоб от той самий президент, да, який сьогодні з нами зустрічався, я теж там про це казала, що я хочу, щоб він особисто своїм обличчям відповідав за які зміни, бо інакше ми ніколи не знайдемо відповідальних. Я дуже скажу, вибачте. Дуже коротко. Там в нас просто Грішин уже на скайпі, тому... Дуже коротко. Дуже коротко. Я просто дивлюся зараз один серіал, Готем, насправді. Але там є фантастична фраза, яку я вчора почув, вона, мені здається, дуже важлива. Ну, там Готем, знаєте, це такий коміксовий Нью-Йорк, де злочинність перемогла, де абсолютно на 100% майже корумпована поліція, і це історія про чесного поліцейського, який в тому всьому пеклі намагається врятувати місто. Насправді це дуже така велика метафора України, яку розумієте, для мене особливо. І цей чесний поліцейський каже одну дуже добру фразу. Ми, якщо ми не будемо чинити правосуддя, ми, поліцейські, там, судді і так далі, то правосуддя почнуть чинити люди. І тоді правосуддя зникне остаточно. Це треба дуже важливо зараз пам'ятати в голові, тому що, не знаю, закидати людей в сміттєві баки або повісити когось на Майдані, на ліхтарях,
Це не те, заради чого ми всі стояли. Чесний суд ніхто не відміняв. Якщо у нас є якісь там... Це якраз на підкріплення. Якщо це не будуть робити вони, то це може мати дуже певні наслідки. Сергій Грішин у нас на скайп-зв'язку. Ані, дякуємо за те, що нам свіжі новини привезла з адміністрації президента.